Скажіть мені, будь ласка, от сьогодні робочий день в Верховній Раді, 10 часов голосування, ви викликаєте мене повісткою, а по якому поводу? За фактом блокування железнодорожних путів в місті Торецьку та Бахмуті, що мали місце у лютому місяці минулого року. Зрозуміло. Кажіть мені, будь ласка, а чому рік пройшов і тільки зараз ви мене опитуєте? З чим це пов'язано? Вам неодноразово Бахмутський відділ поліції направляла повістку через Верховну Раду з метою, щоб ви з'явилися для допиту у Бахмута, однак ви не з'являлися. А ви можете показати хоч одну повістку з відміткою почти о тому, що вона відправлялася? Я ні одну не получав, пожалуйста, ви можете либо блюкувати, либо показати. На теперший час не зможу. Добре, а скажіть мені, будь ласка, а чому этот вызов йде сразу після переізбрання в Росії негодяя Путіна, который требует от наших властей снять блокаду, требует, щоб українські налогоплательщики фінансували за счет окупантів? Ви как бы никак не связываете два события? Ні, це события не пов'язані між собою. Ага. Під час вашого перебування там у вас зброя або також інших учасників була? Були два космічні корабля і атомна бомба. Ми їх не знайшли, вони були спрятані в дуплі. Ким фінансувалась вказана акція по блокуванню руху локомотивів? Альфа Центаври. З цієї зірки приходило фінансування. Все фінансування було: бочки для обогрева, їду привозили волонтери. Золото, бриллианты не использовали. Никакого финансирования не было? Ничего, я же вам сказал, откуда оно было. Скажите, как кем финансировали? Финансирование было в выгляде нескольких бочек, которые горели дрова, нескольких палаток и еды, которые завозились волонтерами. Где бочки эти брались? Бочки эти брались неизвестно где, как и все остальное, что волонтеры за 4 года собирались для армии. Ми так зрозуміли, що здійснювалося волонтерами фінансування, з вашої відповіді. У мене є подільники. Порошенко, який легалізував блокаду після того. Які закони України та нормативно-правові акти вам та іншим учасникам блокування дали право блокувати рух локомотивів та захоплювати їх у місті Бахмут на місці Торецьк Донецької області? Я руководствовался Конституцією України. Де захищати свою батьківщину – це обов'язок кожного громадянина. А будівлі якісь захоплювали? Будівлі? Так, будівлі під час блокування. Добре, мною особисто була захоплена палатка номер 7 на редуті міста Бахмут, де я особисто ночував. Космічні кораблі? Космічні кораблі з Альфа Центавра, і зброї були атомна бомба і щось страшне в ящиках. По-моєму, щупальця торчали оттуда. А народ вже наказаний? Народ наказаний тим, що кожен день наблюдає рожі ваших руководителів по телебаченню, тарифами, нищетою, болтовньою, війною і розворованням країни. Тому народ наказувати не треба. Можете мене наказувати.